Шоу «Сузір'я талантів» повертається на екрани. В другому сезоні таланти гратимуть на фортепіано, співатимуть, танцюватимуть та жартуватимуть. Позаду майже 2 місяці хвилювань, стомлення, очікування і надій. Учасники готові показати, на що здатні, і розпочати боротьбу за перемогу. Приготуйтесь побачити нові мрії, відчути нові емоції і познайомитися з новими талантами. Щосуботи о 18:00 та в неділю о 9:00. Ми запалюємо зірки.